В літо разом з бібліотекою. Втретє, на великій перспективній у Кіровограді провели бібліофестиваль. Організатори – обласна книгозбірня імені Дмитра Чижевського. Цьогоріч для відвідувачів підготували 4-годинну розважальну програму на будь-який смак. Від традиційних книжкових виставок до цифрових майданчиків із сенсорними технологіями. На презентації літніх заходів побувала Ольга Склярук. Бібліофестиваль розпочинається урочистим відкриттям і оголошенням програми. Паралельно з концертом працюють усі вуличні майданчики. Одразу утворюється черга охочих поворожити. Для них ось такі бібліопередбачення. Ми сьогодні працюємо на бібліотеку, не ходимо нігде, не гадаємо. Ми прийшли з кошиком з побажаннями. Кожний читач, хто відвідувач, підходить, витягує трубочку з побажанням, читає і знаходить далі відповідь у наших книжках. Ми хочемо залучити читачів, щоб вони полюбили книжку, щоб вони приходили до нас. Поряд дерево бажань. Їх пишуть на кольорових папірцях і прикрашають деревом. Я написала, щоб наш Кіровоград був завжди чистий і щоб в ньому жили гарні люди. Головне бажання сьогодні – це, щоб був мир і злагода в нашій державі, щоб Україна була сильною, мирною, європейською державою. За здійснення бажань відповідає книжковий янгол. Я книжковий янгол. Я тут знаходжуся, щоб здійснилися всі бажання, які діти і дорослі записують на нашому дереві бажання, і щоб ці бажання здійснилися, і щоб все було в нашій країні добре. Неподалік розташувалося місто майстрів. Дітей вчать квіліну, оригамі, печверку та зав'язування хустин. Більшість малюють у техніці городецький розпис. Спочатку малюється кружечок, потім пелюстки, і далі йде оживка. Ну, от виходить отака красива троянда. А це черга охочих прикрасити своє тіло до майстрів боді-арту. Мені дуже сподобалося, мені намалювали піратські символи і скорпіона. Дуже швидко і дуже гарно. Ні, не буду змивати. Залишу так собі. Буду друзям показувати. Для тих, хто прагне стати поліглотом, працює виставка настільних ігор, вивчаємо англійську і німецьку та бібліомайданчик. Для найменших відвідувачів – килимок для лицарів. Ми сьогодні вийшли саме з рекламою нашого нового проєкту. Він називається «Дитячий інформаційний майданчик», який профінансовано посольством США в Україні в рамках проєкту «Вікно в Америку». Що ми пропонуємо? Взагалі ми пропонуємо таку інформаційну кампанію таку для дітей різного віку – від 6 до 16. Ексклюзивом свята стала презентація цифрового майданчика. Тут усі, кому цікаві сучасні сенсорні технології, змогли пограти в популярні IT-ігри. От ці от датчики знімають електромагнітну активність з участка мозга і, собственно, передають їх на двигателі, які переміщають вот этот ползунок. Собственно, садятся два соперника и по вот этим электромагнитным картинкам и происходит их двобій. Також гості та учасники фестивалю змогли переглянути різноманітні виставки, металеві метаморфози, мотузяне диво Людмили Люненко та створити спільний бібліопостер. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, День за днем.